Один із секретів успіху будь-якого розвиваючого підприємства – належний контроль за структурними підрозділами з боку керівництва. У державних структурах це правило також використовують. Представники Головного територіального управління юстиції у Херсонській області регулярно проводять комплексні перевірки районних управлінь. Цього разу під перевірку потрапила робота працівників Генічеського райуправління. Перевірка показала, що дійсно є деякі зауваження, є деякі недопрацювання представниками районного управління юстиції. Це питання, що стосується реєстраційної служби, це питання, що стосується відділу реєстрації актів цивільного стану, деякі питання виконавчої служби. Єдиний структурний підрозділ, до якого жителі Генічеської спільноти звертаються протягом усього життя – це районний відділ реєстрації актів цивільного стану. Тут реєструють і народження дитини, і шлюб, зміну імені та смерть людини. При перевірці установи виявлені недоліки, але вони незначні. Перевіряли повністю весь відділ, як він працює, всю документацію. У нас все відповідає видача бланків, то, що найважливіші документи. Відповідно, після перевірки ведемо повністю все, як положено, тобто, як нам були дані указання, да, відповідно, смотрим, звіряємося з документацією. У державній виконавчій службі також виявлені дрібні недоліки. Начальник ДВС Генічеського району Тетяна Гринчак вважає головною проблемою нестачу кадрів. Якби комплектація була повною, недоліків могло б і не бути. На даний час у нас багато вакантних посад, тому, може бути, ці недоліки були допущені. Місцеві жителі задоволені роботою управлінців. Говорять, що звернувшись з будь-яким проханням, допоможуть та проконсультують. Я, як сільський голова, можу верить, что у меня никогда не было ситуации с недопониманием вот руководителями районных структур по решению той или иной проблемы. Если это не по силам рядовому заявителю или что-то там более сложное, тогда мы совместно ищем выход. Поэтому я на сегодняшний день, я работаю 5 лет сельским головой, и я не случайно бросил реплику, что оценка добрая, потому что все сегодня вот структуры, я считаю, люди на месте работают, и претензий лично у меня нет. Підводячи підсумок, робота Генічеського районного управління юстиції Херсонської області знаходиться на належному рівні. Знайдені недоліки обіцяли виправити у найближчий час. Така робота нам потрібна, по-перше, і районному управлінню, тому що вони розуміють, що після перевірки ми підводимо підсумки, заслуховуємо та інше. Ну і плюс місцевої владі, щоб вона бачила, що є юстиція, є структурні підрозділи, є державні службовці, які сьогодні, ну я вважаю, не в простих умовах качественно виконують свої повноваження. Дарина Дишкан, В'ячеслав Гай, телеканал Херсон Плюс.